Сили оборони України звільнили село Урожайне Донецької області, яке з березня минулого року перебувало під контролем РФ. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі. На думку військового оглядача Олександра Коваленка, далі українські військові підуть у напрямку села Старомлинівка Донецької області. Це вплине і на звільнення окупованої території Запорізької. Звільнення Старомлинівки буде відбуватися після того, як буде звільнено по правому флангу Приютне. А Приютне – це вже Запорізька область. Окрім цього, звільнення в цій лінії оборони Любимовки, воно надає можливість просуванню вже до Кам'янки. Окрім всього іншого, це напрямок, який вже відкриває шлях до Бердянську. Тобто, знову ж таки, вони всі між собою в'язані логістичними ось цими артеріями.